Сучасним сантехнікам в Україні бути. Тепер професійний ліцей залізничного транспорту, що у Чернігові, стане закладом, де щороку готуватимуть спеціалістів-сантехніків найвищого рівня за європейськими технологіями. Українсько-швейцарський освітній проект реалізували за підтримки Швейцарського бюро співробітництва в Україні, Міністерства освіти і науки, а також представництва швейцарської сантехнічної компанії в Україні. Таку програму запровадили не лише на Чернігівщині, а й ще у 5 областях – Київській, Полтавський, Дніпровський, Одеський та Рівненський. Мета – відновити престиж професії. Сучасних сантехніків система професійно-технічної освіти випускає дуже мало. І чому? Тому що немає, я не бачу, чому діти повинні йти вчитися на сантехніки. Якщо вони прийдуть в звичайне ПТУ і побачать, що там, побачать занедбаний клас, побачать там максимум, що тиски стоять, побачать якусь там стару чавунну каналізацію і все. Ну, я не думаю, що там у дитини, яка грається на комп'ютері, яка живе в сучасному світі, дивиться там фільми і таке інше, такий клас або підручники, які існують, визовуть бажання вчитися. З цією метою в рамках проєкту у Чернігівському залізничному ліцеї відкрили навчально-практичний центр санітарно-технічної освіти. В усіх 6 українських ПТУ створили оновлену навчальну програму на основі швейцарської, капітально відремонтували класи та майстерні, а також закупили нове сучасне обладнання. На ці потреби європейці інвестували немалі кошти. Такий масштабний проєкт, він вимагає дійсно грошей, і не можна змінити курс, зробити ремонти в учбових класах, майстернях, закупити все необхідне обладнання за невеликі гроші. Такий курс от на 6 професійно-технічних училищ в Україні десь півмільйона швейцарських франків, тобто це півмільйона доларів. Для Чернігівського училища необхідні роботи вилилися у близько півмільйона гривень, розповів директор навчального закладу В'ячеслав Зеленський. Він зауважив, що це дуже гарна ініціатива, оскільки для України та нашого міста, зокрема, потрібні спеціалісти саме такого профілю. А коли сьогодні ми спілкуємося із європейським співробітництвом, то сьогодні треба, щоб учні були знали, як треба ремонтувати, встановлювати. Ми готуємо більше 40 років цю професію, і учні не дуже йшли. То сьогодні ми вже у прошлому році набрали 30 учнів, і вже буде, я думаю, що в цьому році буде конкурс на цю професію. Ліцеїста навчального закладу Максима професія сантехніка захоплює. Хлопець каже, вивчати теорію йому було важко, а ось практичну роботу виконує залюбки, особливо з допомогою новенького обладнання. І головне, Максим чітко розуміє, для чого він обрав таку нелегку справу. Я обрав цю справу, тому що мені дуже сподобалось навчання в цьому закладі, а також тому, що сантехніки дуже потрібні Україні та іншим країнам. В Чернігові дуже багато сантехніки випускається, і ми роз'їжджаємося по різних країнах, містах та допомагаємо людям, працюємо для того, щоб всім людям було комфортно вдома та робити роботу. Для прикладу, мити посуду, сходити в душ. З новим обладнанням дуже легко працювати, дуже якісне з'єднання. Освітній проєкт діятиме до 2018 року. Однак керівництво ліцею зупинятися на досягнутому не збирається. Буде співпрацювати і далі. В рамках відкриття нового практичного навчального центру та щоб зберегти ділові відносини, директор залізничного ліцею разом із швейцарською стороною висадили на подвір'ї пам'ятне деревце туї. І традиційно сфотографувалися на згадку.